Вітаю усіх, хто розпочинає новий тиждень із телеканалом «Візит». До вашої уваги «Наш час». 23 жовтня, 607-й день, Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Цієї ночі не минулося без російських атак. Рашисти атакували Україну шахедами, крованою ракетою Х-59 та безпілотником невстановленого типу. Сили ППО знищили усі повітряні цілі. Загалом ворог завдав 19 обстрілів по території України, під удар потрапили 8 населених пунктів. Донецька область. Близько 22-ї російські військові атакували об'єкт інфраструктури. Внаслідок атаки серйозно пошкоджено обладнання підприємства ДТЕК. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію наслідків. В умовах атак ворога ДТЕК продовжує робити все можливе для підтримання надійної роботи української енергосистеми. Компанія синхронізує свої дії з НЕК «Укренерго», йдеться у повідомленні. Херсонська область. Упродовж ночі російські військові атакували Береславські та Херсонські райони. По селах Тягинка, Придніпровське та Микільське було випущено 14 авіабомб. Внаслідок атаки росіян одна людина дістала поранень. Сумська область. Вночі окупанти здійснили мінометні обстріли населених пунктів у Шосткинському районі. Пошкоджено приватний будинок, жертв та постраждалих, на щастя, немає. Одеська область. Ворожі війська атакували регіон за допомогою БПЛА. Завдяки силам протиповітряної оборони безпілотник було збито. Уламками пошкоджено складське приміщення, яке не функціонувало. Рятувальники приборкали пожежу. На місці удару по терміналу Нової пошти на Харківщині завершили пошуково-рятувальні роботи, повідомив президент Володимир Зеленський. Експерти ідентифікували всіх 6 загиблих, 17 людей дістали поранень. Нагадаємо, ввечері 21 жовтня російські війська 2 ракетами вдарили по терміналу Нової пошти у Коротичі. У Новій пошті оголосили траур за загиблими колегами. Там кажуть, що у працівників не було шансу встигнути добігти до укриття. Сирени прозвучали за секунди до прильоту. Втрати Росії у війні в Україні на ранок понеділка, 23 жовтня, склали 870 окупантів. Загальна кількість втрат російської армії з початку вторгнення становить 294 700 військових. Крім того, ЗСУ знищили 12 танків, 22 броньовані машини та 25 артсистем. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Щодо минулої доби на Полтавщині, вона минула для нас відносно спокійно. Далі для вас новини від кореспондентів телекомпанії «Візит», вкотре нагадаємо, в етері щодня по буднях о 18 та о 20:40. Наші інформаційні звіти шукайте в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці, вбиваючи у пошукове поле ТРК «Візит». І доєднуйтесь до лав наших підписників. Вони боронять нас, а ми віримо у їх непереможну міць. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Доброго дня всім. Сьогодні 23 жовтня 2023 року. У нас триває 607-ма доба наших військових дій проти збройної агресії Російської Федерації. На щастя, минулі вихідні в Кременчуцькому районі пройшли відносно спокійно, але все рівно ворог продовжує тероризувати нашу територію України. І наші території піддаються масованим ракетним ударам, масованими ударами безпілотними літальними апаратами. Тому вкотре хочу звернутися до всіх. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, виконуйте дії, які пов'язані з цим, тому що всі ми бачимо, які цілі зараз обираються на території нашої країни, як відбуваються обстріли, і вони далеко не носять військового характеру. Тому будьте пильними, будьте уважними. З важливих новин хотілося б повідомити, що завтра, 24 жовтня, на території Горішньоплавницької територіальної громади в одному з кар'єрів будуть проводитись технічні вибухи. Тому, будь ласка, зберігайте спокій, це працюють наші підприємства. Вибухи будуть з 12-ї години дня. Також хочу зазначити, багато хто запитує в нас, яка ситуація з початком опалювального сезону. Підготовка до опалювального сезону в кожній з 12 громад триває. В опалювальний сезон всі громади планують війти своєчасно, як тільки температура зовнішнього повітря буде середня 8 градусів 3 дня поспіль, то повинен бути розпочатий опалювальний сезон. Підготовка в місті Кременчуг і місті Горішньоплавне активно ведеться. Як ми вже зазначали, вона на завершальному етапі. Технічні випробування проводять.
Да, є міста, де є пориви під час технічних випробувань, але оперативно служби всі працюють над тим, щоб ми були максимально готові. За світлом вулиць Рада оборони області ще не приймала ніяких рішень. І ті обмеження під час дій військового стану, яке приймалися раніше на Раді оборони Полтавської області, вони зараз діють. Режим світломаскування на території Полтавської області діє відповідно до останнього рішення Ради оборони Полтавської області. Можливо, зараз з початком осінньо-зимового періоду на Раді оборони будуть прийматися інші рішення, але на даний час рішень інших, як я вже зазначив, не приймалося. Комендантська година знову ж таки залишається в тих межах, які зараз є. Це буде розглядатися також на Раді оборони Полтавської області, якщо будуть відповідні подання від органів Міністерства внутрішніх справ, інших правоохоронних органів. Але зараз змін також ніяких немає. Як і по торгівлі лікарь-гарячими виробами. А які питання ви обговорювали з Олегом Проніним щодо Кременчуцького району? Може, якісь ідеї щодо нашого району, якісь перспективи з'явилися? Наразі розмов і ділових перемовин щодо перспективи розвитку саме Кременчуцького району не було. Перша була зустріч знайомча. Я познайомив нового очільника станом справ на території Кременчуцького району, як у нас діють об'єкти економіки, як у нас діють заклади медичного призначення, як у нас працюють школи, ну і інше таке. Як у нас буде взагалі організована робота комунальних служб в осінньо-зимовий період на території всіх громад. Поки що йде підготовча робота. А чому візит губернатора був підпільний? Засобів масової інформації не було на ньому? Розпорядником цієї зустрічі був очільник Полтавської області і рішення виключно за ним. Кременчуцькі обранці врешті вирішили дати зелене світло початку опалювального періоду. Як пролунало сьогодні під час засідання міськвиконкому, вже від середи батареї почнуть гріти у закладах дошкільної освіти. Ну а вже після цього, за лічені дні, тепло має з'явитися і в оселях кременчужан. Розпочати опалювальний період 2023-2024 років з 25 жовтня для закладів дошкільної освіти, з 30 жовтня 2023 року для навчальних закладів, житлових будинків та інших споживачів з централізованим опаленням. Є зауваження, пропозиції? Немає. Тобто ми сьогодні з Іваном Володимировичем провели нараду з теплопостачальними організаціями. Технічно вони готові подавати теплоносії відповідно до цього графіку. Дуже прошу всіх кременчужан зараз відповідально віднестися до прийому теплоносія в свої будинки. Це стосується абсолютно всіх, тому що майже від кожного мешканця залежить те, як швидко тепло з'явиться в його квартирі, на його стояку, в його будинку. Прохання завершити всі ремонтні роботи, підготуватись до спускання повітря зайвого, це мешканці п'ятих поверхів, і я, як людина, яка прожила багато років на п'ятому поверсі, знаю, як це робити, і що це треба робити синхронно з подачею теплоносія в будинок. Тоді буде тепло в усіх, не буде завоздушених стояків, не буде ніяких проблем з подачею теплоносія в житлові будинки. Щодо наших закладів освіти, ми сьогодні нараду провели з освітою, вони готові вже по дитячим садочкам, по школам, поки школи на канікули, теж готуються, щоб понеділок прийняти теплоносій і мати вже комфортні умови для дітей під час навчально-виховного процесу. Кременчуцькі депутати затягнуть паски. Принаймні, таке можливо на закупівлях з міського бюджету. Адже при Полтавській ОВА створено робочу групу «Прозорість і підзвітність». До її складу увійшли представники профільних департаментів обласних управлінь Нацполіції, СБУ, Держаудитслужби, Бюро економічної безпеки та НАБУ. Основне завдання такої групи – сфокусувати увагу на здійсненні контролю за належним використанням коштів, зокрема й тих, які виділяють із фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Профільні робочі групи утворять і при районних адміністраціях, залучать до них представників кожної громади, наголосив очільник ОВА Філіп Пронін. Зі стабілізаційного фонду Кременчуцької міської тергромади виділять 485 тисяч гривень для комунального підприємства «Теплоенерго» на оплату природного газу для пусконалагоджувальних робіт модульних котелень на одній із вулиць міста. Відповідне рішення депутати затвердили під час другого пленарного засідання позачергової сесії 20 жовтня. Кременчуцька громада передала допомогу одній із механізованих бригад
що бере участь у бойових діях на передовій. Про це повідомив Кременчук офіційний. До складу допомоги ввійшли генератори, рації, планшети, набори інструментів. Також одному з підрозділів ЗСУ передали навантажувач. Він покращить і пришвидшить логістику бійцям, не доведеться вантажити руками важкі боєприпаси та оснащення. Йдеться у повідомленні. У Миргороді завершують обстеження житлових будинків і квартир, які були пошкоджені внаслідок ворожої атаки. Це 137 об'єктів, 91 квартира і 46 будинків. Про це повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. 153 людини звернулися щодо надання компенсації за пошкоджене майно. Наступного тижня перші 28 людей уже отримують кошти від Миргородської громади на загальну суму 542,7 тисяч гривень. Щоб підтримати тих, чиї оселі зазнали найбільше пошкоджень, кошти на допомогу спрямує й область, зазначено у повідомленні. До свого професійного свята кілька працівників кондитерської компанії «Лукас» сьогодні отримали з рук очільника РДА почесні грамоти. 15 жовтня ви відмічали своє професійне свято, і в ваших обличчях ми хочемо привітати всіх працівників харчової промисловості за те, що ви робите свою справу в такий тяжкий час, за те, що ви забезпечуєте те, що на полицях наших магазинів є продукти харчування, в тому числі і торгової марки. Тому за поданням Міністерства аграрної політики та продовольства України нагороджує почесною грамотою Гречко Ірину Олександрівну за вагомий внесок в розвиток харчової промисловості. Це вам. Це також вам. Також вітальний лист за підписом міністра аграрної промисловості Миколи Сольського отримує Алійник Аліна Юрівна. Також за вагомий внесок розвиток харчової промисловості. За те, що ми дякуємо за те, що ви забезпечите нашу продовольчу безпеку. Дозвольте. Ми також вітаємо Тимошенко Альону Васильівну за те, що ви працюєте в цей складний час, не де-небудь, не за кордоном, а на нашій території, на наших підприємствах. Тож ми вас вітаємо, і Міністерство аграрної політики також вас вітає. Зі святом вас. Дякую. Євгеній Олександрович, ми вас вітаємо з відзнакою Міністерства аграрної політики. Дякуємо за вашу роботу, дякуємо за те, що ви робите. Дякую. Дякую. От розкажіть, як вона працювати під час війни? Чи змінилися умови роботи? Боязно за персонал, за життя персоналу. Ну, але ми команди всі справилися і все це побороли. Будемо надалі також випускати гарну і смачну продукцію. Ми пишаємося тим, що ми українці, що ми в Україні, ми не виїхали, ми працюємо в нашій рідній компанії, з нашими рідними, залишаємося в Україні. Дякую вам за привітання. Спочатку військової агресії багато хто переривав свою роботу, але всі швидко, доволі швидко оговтались, тим більше бізнес, він дуже адаптується і до складних умов, і до важких умов. Тому підприємство працювало з переривами, але працювало. Я пам'ятаю той момент, коли на території Чернігова в них машини застрягли тоді під час бойових дій, як ми витягували їх, як ми продукцію там людям залишали. Це ж та ж сама продукція круасани. Але всі доволі ефективно працювали. Тому дякую всім за те, що в такий складний час робили свою роботу на благо нашої перемоги. Катастрофа в нас. Тече все. У людей грибки. Не то, что грибок. Уже кирпичи разъедает. Люди мебель повыкидали на третьем этаже. Повыезжали кто куда. Квартири снимают, потому что невозможно жить. Тих, хто наважується жити у таких умовах, у цьому будинку залишаються одиниці. У серпні на подвір'ї замайоріла техніка будівельників. Втім, не минуло два місяці, як надія на ремонт даху у людей згасла. Ми б'ємося вже років 10. Малецький знає це про все.
Виграли тендер, 6,5 мільйона виділили на кришу. Ну, почали з тої сторони. Ми так обрадовали, що, слава Богу, за 10 років почнуть робити. Начали з тої сторони, там переселенці. Ну, думаємо, це було десь в августі, да? В августі почали, літом почали. Коли 19 числа почали згружати стройматеріали з криші, кирпич, цемент, дерево, то вже все, серце остановилось. Думаємо, і робота остановилась, і серце остановилось. На прошлой неделе хлопцев тоже никто ничего не делал. Я звонила 1563 горисполком на горячую линию. Это я вторник, в среду хлопцы пришли. Подошла к ним. Хлопцы, а что вы не работаете? Нам не платят деньги. Не хватило бедненьким хлопцам 4 человека и не хватило денег. Разговаривала потом с начальником этот же день. Это было четверг, 19 число. Говорит, мы эту крышу закончим. Сделаем вот такую. А потом вашу начнем. Я говорю, когда нашу? Уже время, скоро Новый год, дожди, зима. За 10 років мешканці вулиці Молодіжної пообували пороги всіх можливих інстанцій. Ані дзвінки, ані десятки листів з підписами проблеми не вирішили. Чиновницька совість виявилася бронебійною. Коли строївся НПЗ, цей дом тоді построїли як временне жилье для молодих пацанів, які строїли НПЗ. Писати, скільки років? Скільки НПЗ вже років? От стільки років цьому дому. Ніхто нічого, не те, що... Ладно, ми самі своїми силами робимо ремонти, вже ні на кого не надіємося. Ну, кришу ми ж не посилимо. Не те, що, посмотрите, що робиться. Дощ, коли от на цій неділі пройшов, 3 дні вода біжала. Там просто стоїть така лужа, мені син лазив. В четверг или в пятницу он мне видео, ну, показывал по видео, ну, там нету крыши, ее нету. Я говорю, дай Бог, чтобы Малецкому такая крыша была. Желаю на 1000%, чтобы у него крыша вот такая была, как у нас. За 30 год два раза делают крышу и два раза вот эту сторону кидают. У нас, получается, идет за этой стеной кладовка, там полностью течет, мы ставим тазик, там нету. Откосы тоже, мы делали только в том году ремонт. У нас полностью подоконник, все. Если это все поснимать, там полностью плесень. Это просто то, что немного уже позамывали. У меня гипсокартон. Вот это все, у меня утеплитель был. Вон, видите, стены, все это все подрывалось. Ну, я как бы, я не могу, чтобы у меня ребенок тут жил. Что я же говорю, у меня тут грибы поснимала, грибы росли. Вон, душ. Ну, купаемся. Как сделали, так сделали. Но все равно, а только его делать. Оно все черное. Его хоть вытирай, хоть это мажь, что делать, ничего не делать. А вот я же говорю, окно купили за свои деньги, его тут не было. Оно згнило, рама. Тим часом мешканці начебто відремонтованої секції будинку тазиків не ховають. Начали делать ремонт, но сделали они его не на совесть совершенно. Прошел после этого дождь, то есть они уже перешли на эту как бы сторону. Нас, будем так говорить, все закончили. Ну, нас реально заливало. Заливало по щитовой. Стены полностью мокрые. С третьего этажа по второй. Мы выходили с тряпками для того, чтобы еще на первый не шло. Потому что на первом у нас переселенцы, беженцы. Спроба ж потрапити на дах успіхом не увінчалася. У всіх 4 під'їздах люки на замку. Як припускають, там залишилися будматеріали. Тим часом людям доводиться милуватися роз'їданими підвищеною вологістю стінами. Якщо у вас є совість... Хоть да. Чуть-чуть. Если бы вы так пожили чуть-чуть, то бы вы нашу в боль бы увидели. Мы ж тоже люди. Зазначимо, нам вдалося отримати коментар від семера з питань житлово-комунального господарства Івана Москалика. За його словами, реконструкцію даху відновлюють від завтра. Була деяка пауза у виконанні, тому що завдання міста було якомога швидше відновити покрівлі, які були зруйновані після ракетного удару 22 числа. Ви знаєте, про які я сам покрівлі говорю. Це Гоголя 1, Гоголя 3, Тьомкіна 2, Тьомкіна 4. І підрядники працювали там, тому що там взагалі не було шиферу. Його позносило, його порозбивало, потрощило. І всі сили були кинуті туди. Ми там вже закінчили в повному обсязі. Підрядник вже розпочав роботи підготовчі. І завтра масово виходить на покрівлю по Молодіжній 5. Тому не треба хвилюватися, все в порядку.
Поліція Полтавщини викрила канал постачання особливо небезпечних наркотиків. Вилучено товару на понад 1,2 мільйона гривень. Як повідомляють обласні правоохоронці, в організації незаконної діяльності слідчі поліції підозрюють 26-річного мешканця Кременчука. Правоохоронці вилучили у фігуранта понад півсотні наркозакладок та поштових відправлень із психотропними речовинами. Правоохоронцям відомо, що найменше про кілька сотень посилок із забороненим товаром, відправлених через мережу поштового зв'язку замовникам з різних регіонів України. Фігурантові наркосправи вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід. Санкція статті передбачає покарання від 6 до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Днями поліцейськими під час патрулювання акваторії Кам'янського водосховища річки Дніпро від міста Кременчук до села Калаберда було припинено правопорушення у сфері судноплавства та вилучено з водойм заборонені знаряддя лову, а саме 6 раколовок. Наразі заборонені знаряддя лову передані для подальшого знищення, а раки випущені до природного середовища. Також поліцейськими виявлено та припинено правопорушення у сфері судноплавства. На порушника складено постанову за статтею «Порушення правил користування малими, спортивними суднами та водними мотоциклами» Кодексу України про адмінправопорушення. Всього з початку дії воєнного стану поліцейськими складено 261 постанову. Правоохоронці встановлюють обставини смерті жінки, яка стрибнула з Крюківського мосту у Кременчуці. Надзвичайна пригода трапилась вчора, 22 жовтня, близько 12 години. Отримавши інформацію, на місце події прибула слідчо-оперативна група поліції, медики та спеціалісти комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс». Потерпілу дістали з води, але, на жаль, врятувати жінку не вдалося. Медики констатували її смерть. Наразі поліцейські встановлюють особу померлої та з'ясовують обставини й причини події. Тривають слідчі дії. Мне позвонили с оперативного контроля о том, что прыгнула женщина с моста. Женка уже была без ознак життя, то, по всей видимости, она разбилась в воду, а трималась еще на плаву. Ну, там 25 метров, да. Так, кажут, как с такой высоты падают, а воду-то бьются, как об асфальт. Видно всем телом, что она уже была без ознак життя. Наши там водолаз Кугі там був у нас, і старушка, да, вони її підібрали і відправили туди в сторону Афін. Там вже чекала водна поліція і швидка допомога. Вони передали руки туди цим всім органам. Тільки нещодавно виборовши першість на рингу, відомий кременчуцький боксер та волонтер Сергій Радченко повертається до своєї благодійницької діяльності. Цього разу з десяток пакунків з різними гостинцями він привіз до дитячого будинку в Онуфріївці під назвою «Жива перлина». Але не так малечу зацікавила їжа, як пояси спортсмена, які він прихопив з собою. Це мої чемпіонські пояси. 7 жовтня я провів поєдинок в Києві за звання двох титулів. Це титул національного чемпіона України та титул WBC України. Це світова організація боксерська, найпрестижніша в світі організація. Там є їх там WBO, IBF, IBO, але це найпрестижніша організація. Тут на поясі є почетні чемпіони світу, як Віталій Кличко, Олександр Усик і засновники цієї федерації Джос Сулейман, це батько, і Лис Сулейман, це його син. Бажаю вам, щоб ви також ставили собі мету і до неї рухались. У вас, наскільки я знаю, все для цього є. Є де тренуватися, є теплий дім, є що їсти, що одіти, а це дуже важливо. А ви знали, що треба для перемоги? Ні? Ми та й діти, мабуть, також. А відтак, про секрети переможного бою та про свій перший поєдинок від Сергія Радченка. Готуватися треба постійно, але підточити, як то кажуть, свої фізичні навички, техніку, це треба вже перед самим змаганням, там, за місяць, за два місяці. Професійний дебют, звичайно, я пам'ятаю, це була мрія, це була моя мета перейти в професійний дебют.
Так, тоді мені здається було 26-27, це був 2014 рік на Львів-арені. Спортсмен наголошує, до мріяної мети йшов цілих 18 років. Загалом у боксі він 26 років, а у професійному – 9. Жартує. Багатьом у дитбудинку ще стільки навіть не виповнилося. Та охоче роздає діткам свої листівки з автографом. Ще давно ми познайомилися з живою пролиною. У нас був запит від них допомогти спортсменам. І ми привозили, збирали в місті Кременчуці, збирали допомогу та з нашими друзями збирали знаряддя, форму, інвентар спортивний та привозили хлопцям, які виступають на міжнародному рівні. І так з того часу ми постійно намагаємося підтримати цей дитячий будинок. Ми тут, можна так сказати, постійні гості, і тому, як тільки буде нагода така, ми, звичайно, будемо приїжджати. Вихователька дитбудинку згадує, перший раз пан Радченко з командою завітав до них ще 3 роки тому, на Різдвяні свята. Тоді тільки зароджувалась спорт, любов у дітей до спорту, і тоді ми надіслали запит, вони до нас приїхали, і так ми познайомились. І вже протягом 3 років ми, скажімо так, близькі друзі. У вас багато спортсменів, так? Да, на сьогодні у нас 6 хлопців, які свідомо, твердо займаються спортом. Вони займаються військово-спортивними багатоборствами. Наразі готуються до чемпіонату світу, який буде проходити в Польщі. Як вже було зазначено Тетяною Дурбай, деякі вихованці дитбудинку вже мають і свої успіхи на спортивній арені. Та навіть нещодавно брали участь у чемпіонаті України з кемпо карате, де вибороли першість серед 280 спортсменів з 11 областей України. Зокрема, перші місця посіли Нікіта Кузнєцов, Максим Діконенко та Віктор Новіков. Ще один вихованець будинку Максим Мороз посів 2-е місце. Для підготовки до чемпіонату світу у Польщі юним спортсменам необхідні кошти. А відтак, якщо вам не байдужа доля вітчизняного спорту та доля його представників, ви можете підтримати їх за реквізитами, вказаними на екрані. Головне – помітка на чемпіонат світу. Разом до перемоги. Як на фронті, так і у спорті. На подвір'ї храму Серафіма Саровського, що на Полтавському проспекті у Кременчуці, кожної неділі людно. Опісля недільної служби тут щотижня готують ще й трапезу вірянам. Нагадаємо, церква не так давно перейшла з лав УПЦ під крило ПЦУ. Відтак і число прихожан, і число певних заходів тут явно збільшилось. Так родина Колетієвських 22 жовтня освятила тут 170 окопних свічок і дитячі малюнки. Хто малював малюнки? 4-й клас Піщанської гімназії. Бійці дуже завжди вдячні за дитячі малюночки. Якщо у вас є дитинка, якщо у вас є можливість, будь ласка, малюйте, передавайте. Завжди є кому передати, як відвести. Робіть це. І от такими дрібницями ви просто наближаєте нашу перемогу, повірте. Свічки ж у бляшанках Олександри і Інна Колетієвські робили разом з онуками, а до того з'ясували у самих військових, у чому секрет їх дійсно таких якісних. Що військові кажуть? Треба виготовляти отак, тобто картона вставляти як можна менше, тоді парафін весь вигорає, свічка догорає до кінця і КПД в неї значно вище. А ще пан Олександр наголошує, зіштовхнувся із такими собі парафіновими шахраями і навіть мав із ними неприємну розмову. На одному із сайтів з'явилася ціна, кілограм парафіна стоїть 200 гривень, а кілограм воску 400 гривень. На сьогоднішній день максимальна ціна парафіна 85 гривень, а воску 200 гривень. Але наші бджоли і, відповідно, бджоляри дуже не люблять москалів, тому, як правило, віск дають безкоштовно. Коли в мене відбулася розмова з одним із таких ділків, відповідь була така, а що, якщо Малецький краде мільйонами, то чого я не можу покращити своє матеріальне благополуччя? Він
в уособленні Малецького, мабуть, мав всю владу нашу, верхівку керуючу. Докази є. Ви знаєте, що нашу поліцію та прокуратуру десятки справ кримінальних проти Малецького його команди були надані. Але чомусь по незрозумілим причинам ці справи лежать там під сукном, а коли закінчиться срок давності відповідно до чинного законодавства, вони втрачають свою силу. Захід нам не пробачить дерибан їхньої допомоги, говорить наостанок пан Олександр. Я хотів би звернутися до керівництва міста Кременчуга. Шановні дівчата і хлопці, хватить красти в період війни. Якщо вам мало прикладів, наприклад, той же прем'єр-міністр Лазаренко, якого мої друзі відправили успішно в буцегарню Сполучених Штатів Америки, то подивіться хоча б на минулу при Порошенку владу Полтави, який також світить хороший срок. Але ці ділки крали гроші з України, а ви залазите в карман платників податків Сполучених Штатів Америки та Європи. Держави вам цього не простять. Та то буде колись. Наразі головне перемога, яку треба невтомно наближати і у справах, і у молитвах. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляються і освячуються свічки ці. Покроплення води священним во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нічого в цьому житті не жалко, нічого в цьому житті немає цінності, так як має життя людей, так як має життя тих воїнів, які захищають. І саме більше це немає цінності нічого інше, як своя держава, своя земля і своя батьківщина. Це є наш оплот, це є наша опора. І ми кожен день підносимо свої молитви і просимо: Господи, ми на все тобі готові пожертвувати, віддати, тільки збережи їхнє життя і дай мир і щастя нашій державі. Тим, хто разом з його родиною доклав зусиль до нашої перемоги, пан Олександр щиро дякує. Це і Хасаєв Назим Ібрамович, наш кременчуцький будівельник, і той же Литвиненко Микола Миколаєвич, дачний кооператив «Світанок», допомогу в виготовленні станка для накручування політки з картону в окопні свічки надав Сергій Горобець, це депутат Кременчуцької районної ради. Особлива подяка сім'ї Машошиних Володимиру і Наталі, які дуже багато допомагають і фінансово, і матеріалами для виготовлення не лише окопних свічок, а й ремонту військової техніки і багато чого іншого. І вчительки пані Муравка за те, що вона організувала виготовлення цих малюнків. Наступний пункт відвантаження коробок зі свічками – то волонтерський штаб по вулиці 29 вересня 5. Саме звідси вони разом з мотиваційними дитячими малюнками поїдуть на передову. Я хочу подякувати за цю допомогу, тому що зараз вже приходить зима, холоди, і окопні свічки, вони вкрай важливі. А ми вам дякуємо за те, що ви це все відвозите. Щиро дякуємо батюшці Феодосію. Ніколи не відказав, що в свічках, в воски. Так об'єднилися всі. Патріотизм настільки високий, настільки зашкалює. Це гордість бути українкою і жити на Україні. І ніколи з України ми не поїдемо. І наш низький уклін всім, хто воює напередку, ті, хто доставляє туди те, що ми тут можемо приготувати. І я думаю, що перемога буде за нами. І слава Україні! Прогноз погоди на телеканалі «Візит» вівторок, 24 жовтня. На півночі України та у Києві сьогодні очікується хмарна погода. І сонце ні на мить не з'явиться на небосхилі. А стовпчик термометра у столиці продемонструє наступні позначки. Вночі плюс 10, вдень плюс 14. На заході країни у місті Лева небо опиниться у полоні сірих хмар. Але сонячні проміння час від час вибиватимуться поміж них. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 6, день плюс 16. Щодо синоптичної картини на півдні країни. В Одесі цього дня очікується мінлива хмарність. Опадів спеціалісти не передбачають. Температура
повітря коливатиметься від 13 до 18 градусів. На сході країни у Харкові майже протягом всього дня пануватиме ясна погода. І лише після обіду небо ненадовго огорнуть сірі хмари. Без опадів. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 8, в день показник на термометрі сягне позначки плюс 12. У центрі країни, у Полтаві, небосхил також буде оповитим рідкими хмарами протягом всього дня. Але опадів синоптики не прогнозують. Вночі за вікном плюс 9, в день плюс 13. І про метеопрогнози у нашому місті вівторок, 24 жовтня. У Кременчуці цього дня триматиметься мінлива хмарність, а такі позначки мають бути на термометрі. Вночі плюс 11, в день плюс 14. Вітер північно-західний з сильними поривами швидкістю до 8 метрів за секунду. Опадів спеціалісти не передбачають.